Всеукраїнський день велосипедом на роботу житомиряни відзначили по-своєму, приїхавши вулицями міста на двоколесному транспорті. Щоправда, з роботи. Більшість учасників велопробігу вже давно користуються велосипедами як основним транспортом для пересування. Тому час проведення заходу не був принциповим, адже ціль лишилася незмінною. Приїхатися по місту, показати людям, що велосипед – це безпечний засіб пересування, що це здоровий спосіб життя і що не обов'язково бути спортсменом. Тобто це не завжди спортивна форма, можна в діловому, в міському стилі це провести і це гарно.